Кабінет міністрів хоче позбутися боргів. Задля цього схвалив оновлену середньострокову стратегію управління державним боргом. Її амбітний план до 2020 року – зменшити державний борг України до 49% ВВП. При тому, що нині він перевалив за 66 мільярдів доларів. З них приблизно 60% – зовнішні запозичення. А це близько 47 мільярдів доларів, що в три рази більше поточного рівня валютних запасів країни. В цю суму також входить 10 мільярдів доларів державного боргу. Решта – прямий борг України у вигляді єврооблігацій. Наша стратегія є досить амбітною, наші цілі амбітними. До кінця цього року досягнути 60%, наступного року 52% і до кінця 2020 року мати борг як частку ВВП не більше 49%. Це, скажімо так, більш амбіційна мета, ніж та, яку ставили раніше. Стратегія передбачає два варіанти розвитку подій. Найбільш вірогідний сценарій – це виконати останні зобов'язання перед МВФ і, як результат, підняти ціни на газ і поліпшити показники держбюджету. Менш вірогідний – припинення співпраці з фондом. Але тоді відбудеться дефолт за зовнішніми боргами, так як без підтримки кредитора Україні не вдасться залучити достатні обсяги фінансування, кажуть урядовці. Нам треба подальше запозичення для того, щоб повертати їх. Але з іншого боку, нам треба збільшувати зростання економіки. Бо якщо ми не розрахуємося, то це буде означати інфляція, це буде означати неконтрольоване зростання цін на все абсолютно, знецінення національної валюти, зупинка промислового виробництва і так далі, і так далі, і так далі. От у нас вибір. А нам кажуть про те, що ми маємо співпрацювати з кимось чи не маємо. Однак нинішня програма розширеного фінансування МВФ для України завершується навесні 2019 року. Київ уже отримав понад 8 мільярдів доларів із 17,5 мільярдів, що передбачені програмою. Враховуючи постійні затримки з реформами, Україна може розраховувати 2018 року на 2 мільярди доларів і не більше, вважають у Нацбанку та Мінфіні. Таким чином Україні доведеться залучати і інших інвесторів. Інакше борги покриватимуть самі ж українці – рахунок зарплат, пенсій та соціальних виплат. Алла П'ятенко, Анатолій Газієв, Перший діловий.